Минулого тижня ми розповідали про появу на вулицях міста реклами потенційних кандидатів і партій, які можуть брати участь у місцевих виборах, а також діючих політиків і політичних сил. Із 79 нарахованих нами білбордів, персональних ми побачили 7, партійних – 5. Із персональних найбільше 12 білбордів має екс-чиновник Дмитро Живицький. Другим йде з 5 білбордами діючий сумський міський голова Олександр Лисенко. Серед партій найбільше поки реклами 20 бордів має партія «За майбутнє». На другому місці партія Пальчевського – 15 бордів. Під час виїзного брифінгу про ремонт тротуарів ми спитали в Олександра Лисенка, хто замовив та оплатив йому рекламу. Це громадські організації роблять такі висновки з діяльності команди міського голови. Багато до мене зверталися за інформацією, скільки видачі майданчиків там зробили, вони приходили до нас, зверталися. На самій рекламі ми не знайшли інформації про замовника, власник однієї з конструкцій – київська група компаній ТОВ «РТМ Україна». Телефоном нам пообіцяли надати інформацію пізніше. Також на вулиці Харківська встановлені табло із брендуванням «Велике будівництво». Ми запитали аналітика з партійних фінансів громадського руху «Чесно», як можна оцінити подібну рекламу від посадовців про те, що відбувається в місті. Коли розміщують соціальну рекламу, про нібито те, що відбувається в місті, із прив'язкою до імен конкретних політиків, особливо напередодні виборів, я це розцінюю як використання адміністративного ресурсу. Тому що ця соціальна реклама, вона розміщується або безкоштовно, тому що законом передбачено, що власники площин мають надавати певну кількість площин, певний відсоток під соціальну рекламу. З іншого боку, тут ще можуть бути варіанти, коли оплачується така реклама як комерційна із рахунків міської ради там або якогось комунального підприємства. В моєму розумінні це недобросовісна конкуренція і використання адміністративного ресурсу.